У Черкасах затопило 8 квартир. Усе через порив у системі опалення. Постраждалі мешканці просять про ремонт за кошт СУБУ. Там кажуть, труби затріщали не з їхньої вини. Усе, мовляв, через недбалість теплокомуненерго. Шукати правду обурені черкасці вирішили в суді. Із подробицями Ірина Малюкова. Такий вигляд мала квартира Володимира в день потопу. Його житло одразу під повітрозбірником, який і порвало. Через квартиру пройшло більше сотні літрів гарячої води. Вона струменіла просто із люстр. Ці плафони мають прозорий колір, а коли ми набралися, вони були повністю набрані гарячою водою, причому вона грязна, вона з технічного поверху стікала. Аби оцінити наслідки потопу, Володимир викликав незалежного експерта. Та його оцінку, каже, варто множити на два. На перших порах, коли ще не всі наслідки були видні, вони оцінили майже як СУБ, але ще залучили ті меблі, які вже не можна відновити. І побутову техніку – це по мінімуму там фотоапарат, телефон, які я сушив, але вони вже не змогли, я не зміг їх відновити. Дуже по мінімуму, там близько 30 тисяч. Велика вода дійшла аж до другого поверху. Володимир переповідає, спочатку наслідків не помітив. Уже за кілька тижнів повністю відстав кахель. Смотрю на часи 2 години ночі. Захожу на кухню, а тут прямо колодязь этот вентиляционный, і прямо з нього льється вода. От по стінці, смотрите, прямо шатається, все отошло. І прямо тут лужа води. Фатальний порив уже третій від початку року. Мешканці будинку нарікають, у всьому винна соснівська СУБ. Там відхрещуються. Кажуть, труби затріщали через недогляд теплокомуненерго їхніх систем. Мовляв, у них вийшли із ладу датчики. Для цього там ще предусмотрений механічний аварійний клапан, який повинен був відкритися і скинути цю воду просто в підвал. Але він цього не зробив. Тобто насос давив, ну і знайшов, скажімо так, місце, де вирвало бак. У теплокомуненерго пояснюють, такі повітрозбірники стоять у двох сусідніх під'їздах. Збій у їхній системі порвав би обидва. Тож проблема лише в невідповідності баку технічним вимогам. Для такого повітрозбірника, котрий повинен стояти на цьому будинку, максимальне значення діаметру повітрозбірника – це 325 мм. На будинку стояв повітрозбірник 530 мм. Та й, до речі, абсолютно технічно неправильно виконаний. Шукати правду Володимир вирішив у суді. Для цього вже назбирав 100 з документів. Каже, головне, аби історія не повторилась. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, Ігор Неділько, Вікка новини.